Розпочнімо з того, що поговоримо про не просто ситуацію ту, яку склалася на фронті за підсумками минулої доби, але й зроблю певний ліричний відступ в окресленні, напевно, що всієї ділянки фронту, усього фронту і загально такої прийнятої ситуації, де у нас яка проблема є. А в нас проблема є, і вона дуже серйозна. Особиста історія для старту. Мені вчора позвонив боєць, і це був дуже складний дзвінок. Я зараз розповім передісторію, а далі ви зрозумієте, чому цей дзвінок був складним. На щастя, ніхто не загинув, принаймні поки що, але були близькі до цього. Пояснюю. Отже, зараз у нас на багатьох напрямках фронту, на багатьох ділянках фронту складається така собі біда, я би так сказав, з управлінськими рішеннями на рівні ОТУ-ОСУВ. Ні, я не можу, я не маю права критикувати ці структури, ці організації. Я розумію, що це поки що найбільш прийнятний, напевно, що або станом на початок війни найбільш прийнятний метод управління військами, хоча його потрібно реформувати, і про це багато говорять зараз останнім часом. І я намагаюся розбиратися об'єктивно в цій темі, а як його можна реформувати. Але на місцях з командуванням великі проблеми. І ці проблеми дуже помітні в тих трьох, напевно, найбільш гарячих ділянках фронту, як Курахове, Селидове, Велика Новосілка. Тому що всюди на цих ділянках із розбитих підрозділів, що там тримають або тримали оборону, зараз створюють різноманітні різношерстні БТГР, тобто батальйонно-тактичні групи. Більш того, навіть тактичні групи ротні. З рот, різношерстних рот, різноманітні підрозділи, якось це все склеюється докупи і нарізають якісь незрозумілі задачі, неадекватні задачі, особливо штурмі втрачених позицій. І це якраз таки дуже актуальна ситуація для напрямку Покровськ-Селидове, Курахівка-Курахове і Велика Новосілка. А це Шахтарськ, Богоявленка, там, де у нас нещодавно були втрачені позиції. Найцікавіше, найбільш прикро те, що відбувається це вже опісля. Тобто, як реакція на певні втрати тих самих позицій, замість того, щоб передбачати, скажімо так, ці втрати, замість того, щоб їх не допускати. От, наприклад, у нас є такий район, власне, тут, де було здійснено прорив в бік Шахтарського, Новоукраїнки. Це та біда, яка сталася наприкінці минулого тижня. Здавалося, всі все чекали, всі все розуміли, що тут будуть спроби подальшого прориву окупантів, Богоявленка та ж таки. Чому це сталося? В тому числі і не в останню чергу через те, що оборону в цих районах тримали бригади територіальної оборони. Я не буду називати нумерації цих бригад, але я вкотре переконуюся, перевпевнююся і наголошую на тому, що це неадекватно, коли бригадам територіальної оборони нарізається задача на рівні механізованих підрозділів. ТРО, в принципі, не здатне тримати позиції, які передбачені для механізованих частин. В принципі, не здатні. Вони не можуть цього робити. Здавалося б, що вже цих прикладів було вдосталь. 125-та бригада ТРО на Харківщині, 123-те нагадування за ситуацію по Вугледару. Тут, знову ж таки, стане відомо ці номера, будемо про них говорити. Наразі я не називаю ці номера бригад, але в ТРО А, проблема номер А, номер один, номер А кажу. Номер один проблема ТРО – те, що в них немає озброєння. У них максимальне озброєння – це там автомобілі, механізація, точніше, автомобілі, озброєння – це там міномет, не більше, або СПГ, не більше, і стрілецька зброя. В них немає тих можливостей, які є в класичних бригад. Це перша проблема і найбільша проблема. І я повторюю десятки разів уже цю тезу про те, що у нас бригади ТРО чомусь є валізою без ручки, яку важко нести, неможливо нести, шкода кидати, шкода з нею щось робити, невідомо, якісь острахи, що з нею робити. Їх потрібно розформовувати, вочевидь, і направляти до боєздатних підрозділів, які себе найкраще проявляють. Ну чомусь у нас є бригади, типу 79-ї, ми ще до них дійдемо, яка тримає оборону на Курахівсько-Мар'їнському, скажімо так, напрямку вже більше як 2 роки. Тримає успішну оборону і ніде не провалюється. У нас є приклади 25-ї бригади, всі десантно-штурмові бригади наші, це просто зразок для наслідування. У нас є бригади механізовані і в лавах Нацгвардії, і в лавах Збройних сил України, і Національної гвардії, Азов, 3-я штурмова, та ж бригада Хартія, наприклад, Карадах. Ну є ці всі підрозділи, але
Але поруч у нас існують бригади територіальної оборони, які, в принципі, не можуть виконувати цих задач по утриманню фронту. І це так, власне, стається. І це сталося, зокрема, і тут на напрямку Шахтарська, на жаль, ось така, біда. Така біда у нас сталася. До речі, це біда притаманна і втраті гірника, про що ми сьогодні теж будемо говорити, адже населений пункт уже гірник – це панівна висота Донбаса, плато Донбаса, ось в багатокілометровій околиці гірника, це плато Донбасу втрачене. І відповідно тут так само зараз є, скажімо так, певні намагання звинуватити один із батальйонів сил територіальної оборони, 120-й батальйон ТРО, який обороняв місто. Ви собі можете уявити, що цілий, всього-навсього батальйон отримав, і то, я думаю, що він не був повністю комплектним, він отримував місто Гірник, який є, ну, реально стратегічною важливою висотою у нас у цій ділянці Донбасу. Це дуже великі проблеми, це дуже велике питання навіть до нашого вищого і навіть військово-політичного командування. Чому ми далі тягнемо цю валізу без ручки, без розуміння того, як ми з нею маємо далі послуговуватися? Створюються нові бригади, комплектуються підрозділи цих нових бригад за 140-го, за 150-ту, за 160-ту, для того, щоб створювати ці підрозділи, не знаю, там для контрнаступу чи для утримання широкої ділянки фронту. А ті, що є зараз бригади, вони виснажуються в нуль. І це старі бригади, 72-га бригада, 28-ма, 93-я бригада. Всі ці бригади, вони виснажуються і, направду, втрачають свою боєздатність. 47-ма була добряча, хоч у мене стара, але вона бита бригада, вона добряче потерпала на Покровському напрямку, зараз вона вже на Курщині. І це реально велика проблема, що чому так стається, що боєздатні старі підрозділи, 59-та бригада, яка на Покровському напрямку впродовж півтора року була найкращою, напевно, або однією з найкращих, вона зараз суттєво потерпає за навіть у всьому секторі гірника, в тому такі числі. 58-ма, 53-та, це незліченна кількість. 24-та бригада, яка, однак, от, чи не єдина, змогла, як так, відновити свою боєздатність, але чомусь там почалася чигарда із постійними змінами комбригів. Уже... Я вчора слухав Юрія Бутусова, я не знав про цей факт, але він каже, що за три місяці вже третій комбриг у 24-ї бригади. Ну це ж маразм. Що в нас відбувається в цьому сенсі військового управління? Отут я не маю відповіді. Я не знаю, як це. До цього треба дуже серйозні питання ставити. І ось, я повертаюся до, власне, окреслення ситуації того, чому мене вчора так вразив дзвінок від одного мого товариша. Я не буду називати, який це напрям, яка це бригада, але це... Це, скажімо так, виснажену бригаду, підрозділ виснаженої бригади повертають зараз на фронт. Нарізають їй максимально неадекватних БР-ок, тобто бойових розпоряджень. Кидають або пропонують піти, або наказують, радше, так, не пропонують, там ніхто не пропонує, там наказують іти у штурм. Штурм, який реально, якби, або штурм, або будь-які дії, які є неадекватними по, з точки зору того, комплектності бригади, можливості бригади, втоми бригади, виснаженості бригади, або окремо підрозділу бригади, неадекватні накази віддаються на місці. На цьому фоні виникає знову і знову тема СЗЧ, самовільного залишення частини, коли солдати, просто бачачи це і не бажаючи, ясна річ, вмирати, вони утікають. І на цій же темі виникають багато інших тем, вони виникають знову і знову. І це, знаєте, як суцільний день бабака. От реально в голові не наче суцільний день бабака, коли тобі дзвонять твої друзі, які воюють на різних точках. Я знаю, що такі дзвінки отримують аналітики Deep State, наприклад, які так само в дні бабака переживають, коли їх постійно просять якоїсь інформаційного впливу, інформаційної підтримки щодо тієї чи іншої проблеми по ситуації. І ось дзвінок мене, який реально шокував. Декілька хлопців пішло у СЗЧ після цього неадекватного наказу. Мораль на нулі, комплектація дуже паршива. І виявляється, що один наш хлопець для того, щоб не йти у штурми, він був готовий вкрутити собі віко і порізати собі вени. На щастя, наскільки мені відомо, його врятували лікарі. Але до чого доходить? Що в такій ситуації робити? Ось важливе запитання. Ми маємо насправді дуже серйозно тиснути на владу, щоб вона вирішувала питання навчання, підготовки солдатів та офіцерів штабного рівня, вирішувала багато проблем нашої країни, починаючи від корупції та питання справедливості, адже, ну, вибачте мене, я
прихильник адекватних управлінських рішень, але коли вчора з'являється проект державного бюджету і там передбачено на 37% зростання зарплати прокурорів на фоні навіть усіх прокурорських скандалів, то це викликає соціальне напруження неабияке, направду неабияке. У нас зараз соціум тріщить в цих питаннях до влади. І в нас щодо внутрішнього плану перемоги, домашнього завдання, просто неймовірна кількість запитань. Гігантська кількість запитань. Насправді можна ставити ці запитання і кожному із нас, тому що корупційні гроші і хабарі в МСЕКах не беруться просто так з повітря. Потрібно подивитися через плече в іншу сторону, зрозумівши, той же ж, напевно, і звичайні українці, щоправда, ті, які мають гроші, вони ж дають ці хабарі МСЕКу, щоб отримувати фейкову інвалідність. Тобто це від нас теж залежить. Але я веду до того, що до влади треба зараз серйозно ставити питання. Треба урізати бюджети, усушувати якісь міністерства, проводити реформи по зменшенню витрат. Треба зашивати цю діряву кишеню і витрачати гроші на фронт. Тому що наші західні партнери поводять себе доволі таки мляво, доволі таки лякливо по відношенню до Росії, до нашої війни, по постачанню нам техніки і всього іншого. Нам треба радикалізуватися у сенсі свого власного забезпечення і забезпечувати і бригади, і хлопців, і мобілізованих, і дівчат, і зрозуміти, що ось ті, котрі зараз відчаї ріжуть собі вени або тікають у СЗЧ, на фоні таких неадекватних наказів. Ну, це і наше все, на чому тримається. Ні, звісно, набагато більше все це ті, хто не відмовляються в таких умовах кудись іти або утікати, але загалом це серйозна проблема. І мене цей дзвінок, чесно кажучи, дуже серйозно ось так сколихнув, тому що зараз багато блогерів, лідерів суспільної думки починають говорити на цю тему, тому що це вже замовчувати неможливо. Це потрібно вирішувати, адже від цього залежить наша перемога. Дуже багато питань, яких закумулювалося. Направду, дуже багато питань. Ось так от. Добре, давайте перейдемо до фронту. Власне, є у нас бойові підрозділи, які насправді здатні утримувати місяцями, а то й роками оборону. Наприклад, 79-ка ось тут на Курахівському напрямку. 79-ка вчора чергове показала відео штурмів, які вона відбувала на цих рубежах, відео штурмів наших позицій ворожою бронетехнікою, доволі великою кількістю бронетехніки. На позиції цієї бригади йшло 18 одиниць техніки важкої, там і танки, і бойові броньовані машини, 4 мотоцикли було використано, окупанти намагалися заскочити на позиції. В підсумку з цих 18 одиниць важкої техніки і 4 мотоциклів було, увага, знищено 12 одиниць, пошкоджено ще 2 бронемашини і 4 мотоцикли, звісно, так само їх ліквідували наші бійці 79-ки на цьому напрямку. Чому не укрупняти ці бригади? Чому не давати їм підрозділів? Чому доводити до повного сточування, скажімо так, їхніх частин та резервів і тільки тоді починати множити різноманітні батальйони, різноманітних бригад ТРО, окремих стрілецьких батальйонів і тому подібного, надавати їм це в розпорядження, робити ось такий просто мес суцільною солянкою із підрозділів, якими важко оперувати, неможливо зрозуміти їхню боєздатність, і все це просто перетворюється у затикання дір. Ось чому це постає питання. Чому так? 79-та бригада, прошу дуже, здатна відбувати? Здатна. 46-та бригада на Курахівському напрямку. Як би тут не було складно, але десантники з 46-ї бригади ось тут, вони відбувають так само атаки противника, і чергову таку атаку вони продемонстрували, відбиття її, знову ж таки, там же на Курахівському напрямку після кількох днів відносного затишшя ворог кинув знову техніку на позиції. Цього разу це була інженерна машина розмінування та 3 танки. Ну і вдалося зупинити. І тут же ж є злагоджена робота. Сапери, артилеристи, оператори FPV. Поле бою з цих 4 одиниць техніки зумів залишити лише один єдиний танк противника. Все решта погоріло, як ми це бачимо на відео. І от, власне, ці підрозділи, вони і заслуговують на те, щоб укрупнятися, для того, щоб відпочивати, для того, щоб мати резерви, для того, щоб мати другу лінію резерву, для того, щоб організовувати оборону на той свій лад, який вони вміють організовувати. В нас зараз в цьому питанні, насправді, військове управління дуже багато, насправді, що проблем, і їх потрібно вирішувати. Ну і врешті-решт, в чергове, я вважаю це своїм обов'язком наголосити, що в питанні територіальної оборони, ну, нам необхідно, це просто
питання нашого виживання. Нам потрібно, необхідно, врешті-решт, впорядкувати ці підрозділи, адже там, де вони залишаються на передовій, на жаль, противник одразу пробиває ці дірки. Одразу пробиває. І, власне, цими дірками він користується усюди. Абсолютно усюди. Врешті, чи це проблема 210-го батальйону територіальної оборони, 120-го батальйону територіальної оборони, про те, що було втрачено, ні, 210-го батальйону, 120-ї, по-моєму, бригади. В Гірнику вони були. Чи це їхня проблема, що втрачений Гірник? Та ні, це не проблема бійців. Вони не здатні утримати це місто. Вони не здатні батальйоном ТРО утримати місто Гірник. А Гірник зараз втрачений. Залишається далі на цьому напрямку лише Курахівка. Тут складна оборона. Можна ще гальмувати росіян, але зрозуміло, що в таких умовах тиску з трьох сторін ця оборона не зможе бути довготривалою. Відповідно, я вже вчора дуже детально описував варіанти, як на Курахове противник може йти. Головні його такі намагання можуть бути спроби вийти в тил на захід Курахового, тиснути зі сходу, ну і паралельно з цим ще й просуватися з півдня. Тобто з Катеринівки, з Богоявленки, дві таких межі атаки противникам може бути. Тільки єдине, що варто розуміти, в нас тут є потенційно хороший ще рубіж оборони. Ось ви тут бачите висоти, переплетені з річкою. Думаю, що на цих рубежах противник з півдня, принаймні Курахово, тут у нас насправді хороші рубежі оборони є, тут принаймні противник буде пригальмований. Відповідно, в подальшому театр бойових дій буде розгортатися насамперед, напевно, що зі сходу Курахово. Ось за цим варто спостерігати, тому що зробити маневр з обходом із заходу це буде дуже складно, але це може бути чергова несподіванка для наших військ, тому що ну от якось так є, що дуже часто щось цілком очевидне стає несподіванкою для нашого командування локального, знову ж таки. Тому що це серйозні питання. Врешті-решт, тому ж таки командування в тих же отувах, усувах, ось також постійно ці всі ротації відбуваються, постійно змінюються командири, постійно змінюються комбриги, і просто навіть немає до кого поставити питання. Питання навіть відповідальності, врешті-решт. До кого його адресовувати? Через постійні ротації якась колективна безвідповідальність виникає. І це наша проблема, ще раз наголошую на цьому. Отже, те, що по Кураховому, тут у нас основний масив боїв, скажімо так, очікується. По Селидовому, ну, на жаль, як бачите, місто також втрачене. Попри те, що ще донедавна на західних околицях Селидового перебували наші бійці, але зараз об'єктивно Селидово окуповане. Ворогу для цього знадобилося для окупації міста повного з меж, коли вони потрапили вже до східних околиць Селидового, знадобилося 2 тижні. 15-та бригада НГУ робила все від себе можливе в Карадах, але в умовах прориву, особливо знову ж таки на флангах, і повертаючись до теми ТРО, дуже часто у нас таке стається, що на флангах у нас якраз ТРОшні підрозділи, і в них пробивають або окремі батальйони, які прикомандировані до основних бригад, їх розміщують на флангах, і ці фланги пробивають росіяни. Цією тактикою флангових ударів росіяни користуються, ну це очевидна тактика, вони нею скористуються з часів Бахмута та Соледара. І от від Бахмута та Соледара ми можемо перелічити вже з десяток населених пунктів, які так були втрачені. Власне, сам Бахмут, Соледар, Нью-Йорк і удари зараз по Турецьку, більше половини Турецька вже в руках противника, так само було втрачено. По Черетиному, ну, Авдіївка, безсумнівно, Авдіївка так була втрачено. Гірник, Українськ, Цукурине, вони так були втрачені. Селидове зараз було втрачене. Що ще? Красногорівка була втрачена саме таким чином. Ну і Вугледар так само був втрачений ось такими фланговими ударами росіян, які відбувалися в найслабкіші наші точки. І знову ж таки, це не претензія до ТРО, це не претензія до наших бійців, які там на флангах чи всередині міст є. Це претензія до командування, як воно організовує цю оборону з одного боку, з іншого боку. Я прекрасно розумію, що не військові відповідальні за те, як відбувається мобілізація в країні. Не військові відповідальні за те, що бусифікація проводилася, не було ніякого ні національно-патріотичного виховання, нічого не проводилося з тими людьми, просто їх мобілізовують, хоча це реалізовують цю мобілізацію і військові, всі ТЦК є в підпорядкуванні сухопутних військ. Але тим не менше, це є загальне питання країни, це реально питання країни,
як ми виживаємо, яку зброю ми маємо, як ми проходимо навчання, які кошти у нас є на це навчання. Це все питання країни. А до країни, до організації державної влади є дуже багато питань. Наприклад, ще одна така акт зради, який от сьогодні я вже щось сію, повну суцільну зраду. Мені стало відомо, що з підрозділів інженерних військ, тобто це фахових інженерів, які здатні прокладати переправи, здатні будувати інженерні фортифікації, здатні, ну, все, що в інженерному забезпеченні військ стосується, з них зараз забирають бійців і переводять в штурмові бригади. Тому що не комплект, тому що не здатна держава організувати якісний рекрутинг, мобілізацію і тому подібне з інженерних військ. А потім ми будемо ставити аргументовані і здивовані запитання: а чому у нас якось так от тут так от складається з фортифікаціями? Чому їх купають не там, де треба? На що немає інженерних військ? Чи як ця практика була застосована на початку цього року? І, на жаль, знову другий акт цієї практики реалізовується. Мені теж про нього стало відомо, про повітряні сили. Що з повітряних сил забирають людей і переводять штурмові бригади. А потім у нас знову такі будуть здивовані, цнотливі запитання, інфантильні. А як так сталося, що у нас літають над аеродромами ворожі розвідувані дрони? Або, ну що, це у нас не вистачає мобільних груп для того, щоб аеродроми, бодай, прикривати? Або як так сталося, що якось от-от недообслужений був літак, там, умовно кажучи, чи ще щось? Це буде виникати. На жаль. І нам з цим щось треба робити. Нам, принаймні, інформаційно треба тиснути на владу для того, щоб ухвалювалися правильні рішення. Я розумію, друзі, вибачте мене, будь ласка, за те, що сьогодні не огляд карти, а, можливо, такий більш емоційний огляд нашої ситуації, але є, принаймні, є щось хороше, про що, напевно, на сам кінець повідомлю. Отже, по Запоріжжю є гарні чутки. Такий телеграм-канал є «Досьє шпіона», він оприлюднив дані про те, що одразу мінус 10 окупантів сталося внаслідок в Мелітополі, внаслідок бунту, можна сказати, одного із мобілізованих зеків. Цього зеко звати 33-річний Федорченко Максим Андрійович, позивний «Барабаш», який мало того, що спочатку кинув гранату своїм у бліндаж, так потім ще їх розстріляв. Так відмінусував 10 окупантів, перетворивши їх, ну, коротше кажучи, ліквідував 10 окупантів. Він був засуджений на 4,5 роки колонії суворого режиму, був мобілізований, і от Мелітополі весь цей акт розстрілу своїх же так званих побратимів реалізував. Тобто не все так, звісно, гладко в їхній армії. В них, нам дякувати Богу, що в них ще більше бардак. Оце от реально, і це вже повторюється третій рік повномасштабної війни. В них ще більше реально бардак, в них ще більші проблеми. Але з іншого боку, ворог зараз цими м'ясними штурмами неймовірно великими втратами. Зараз щодня по зведенню Генерального штабу, і їм варто довіряти, більше як 1400 бійців росіяни втрачають. Це вже тенденція майже останнього тижня. Це реально величезні, гігантські втрати росіян, але вони їх поки що здатні заміщати. Ні, вони не якісь надлюди, вони не вічні, вони не безрозмірні, але поки що вони в цьому сенсі ефективнішими виглядають по заміщенню своїх втрат, аніж організація нами оборони. Не вдається росіян зупинити, хоча ці рубежі є де зупиняти. І Покровськ буде цим рубежем, де можна росіян зупиняти. І Курахове є цим рубежем, де можна росіян зупиняти. І Велика Новосілка теж є цим рубежем, де можна росіян зупиняти і організовувати більш якісну оборону. Тільки нарешті, напевно, потрібно почати говорити про проблеми і навіть не просто говорити, а почати їх вирішувати, тому що суспільство дуже загострено має зараз відчуття несправедливості. Я думаю, що це відчуває кожен українець, який боліває за країну. Ну от якось так. Вибачте, тримаємося, ми мусимо здолати цю нечисть, яка прийшла на нашу територію, ми мусимо триматися далі, ми мусимо зупинити, бодай, зараз їхній наступ, і для цього потрібно невпинно, стрімко підтримувати наших захисників. Наші бригади і найкращі, і не дуже, тому що саме завдяки ним зараз не відбувається того, про що пише, умовно кажучи, Юліан Рьопки, про провал фронту, обвал фронту, прорив фронту. Ні, прориву відбувається, а от обвалу фронту не відбувається. Ви собі, як то кажуть, не уявляєте, друзі, що було б, якби був обвал фронту. То росіяни справді би
десятки кілометрів на своїх танках валили б вглиб нашої території, а не були б знищені ці танки, як от я показую відео, знищені, зокрема, 79-ї бригади. Тому тримаємося, бережімося, підтримуємо наших захисників, тримаємо дух, хоч як би це складно не було, але водночас і впливаємо вимогами до влади, що ці зміни і ментальності нашої, зокрема, назріли, коли як не під час війни. Друзі, ставлю на тому крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.